все частіше починають лунати заяви від європейських лідерів, заяви занепокоєння і заклики до того, аби готуватися до війни з Росією. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн занепокоєна російськими заявами та останніми провокаціями. Вона відзначила, що нині необхідно підготуватися до війни та задіяти бюджетні кошти Європейського Союзу. Таке рішення очільниця Єврокомісії, як я вже сказала, запропонувала ухвалити на фоні погроз Путіна, які все частіше лунають в бік європейських країн протягом останнього часу. Той, хто говорить і діє, як Путін, не хоче миру, а має намір продовжувати. Якщо ми повинні зберігати мир на нашому континенті, то нам необхідно інвестувати в оборону. Важливо, щоб за допомогою мільярдів, які ми інвестуємо, створювалися хороші робочі місця тут, у Європі. Ну і направду Європа намагається убезпечити себе від російських загроз, зокрема Балтійські країни, деякі і Фінляндія заявили про загрозу міграційної кризи, про ось цю гібридну загрозу, яку Росія створює на спільних кордонах. Ну і звісно, що обмежили або ж взагалі заборонили в'їзд росіянам на їхню територію. І зараз Польща також готується, проте Польща готується більш потужно. Зокрема, хочеться відзначити, що Європейський інвестиційний банк не так давно підтримав ініціативу Польщі щодо будівництва залізного куполу та його супутникових компонентів. Виділив на відповідні потреби 300 мільйонів євро. Це кошти, надані в якості кредиту. Їх запросив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І відповідну угоду, власне, підписав Туск і директорка Європейського інвестиційного банку Надія Кальвіно. Дональд Туск наголошував на тому, що частиною цього проєкту будуть саме супутникові системи та системи, які займатимуться розвідкою. Польський прем'єр тоді відзначив, що ідея загальноєвропейської протиповітряної оборони цього залізного купола над Європою ставала все менше мрією, все більш реальним практичним планом. І це те, власне, як, зокрема, сама Польща намагається убезпечити свій повітряний простір, створивши ось цей, побудувавши цей залізний купол. І ось тоді, коли був ухвалений вже відповідний кредит, польський прем'єр подякував Європейському банку за партнерство, додавши, що безпека Європи, вона залежить, зокрема, і від безпеки Польщі. Я нагадаю, що ось ця ініціатива польська, вона називається «Європейський небесний щит». Це проєкт, який передбачає побудову наземної системи протиракетної оборони. І така система, зокрема, матиме і засоби боротьби із балістичними ракетами. Це загалом на початок 2024 року до цієї ініціативи долучилося багато країн. Нині мова йде про 19 країн. Ну і забезпечити коридор протяжністю від 70 до 100 кілометрів завширшки. Це те вже, що цікаво Україні. Такі зобов'язання можуть взяти на себе українські західні партнери. На цьому наголосив Родеріх Кізеветер, заступник голови парламентського комітету з контролю за діяльністю розвідувальних служб. Зокрема, збивати в західній частині України ракети та дрони, котрі залітали би у відповідну 100-кілометрову зону. Це може посилити українську протиповітряну оборону та трішки розвантажити самих українських оборонців. Більше того, це дасть змогу нашим захисникам сконцентруватися конкретно на захисті східної частини України. Це те, про що дуже багато зараз говорять українська влада, зокрема з нашими партнерами європейськими, те, про що говорив і Ллойд Остін на Рамштайні, про те, що Україні надзвичайно важливо зараз посилити систему протиповітряної оборони. І якщо дійсно частину цих зусиль, частину нашої території можуть покрити наші партнери і допомогти нам збивати ті ракети та дрони, які летять по наших звичайних мирних людях, то звісно, що це була би така серйозна підтримка для України. Давайте послухаємо, що сказав Кізеветер. Коаліція згодних могла б розширити зону власної ППО на територію західної частини України в коридорі завширшки від 70 до 100 кілометрів. Ми не повинні нічого виключати і в рамках коаліції згодних повинні визначити, хто в змозі зробити це. Це абсолютно допустимо в плані міжнародного права і розумно з точки зору політики безпеки.
Ну і раніше ми говорили з вами про те, що зараз багато країн дискутують щодо надання Україні можливості бити зброєю конкретних країн по території РФ. І, зокрема, такі дискусії тривають і в Сполучених Штатах. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні відзначив, що він поки що своєї згоди не надає. А от міністр Швеції Пол Йонсон заявив, що його держава визнає право України бити по території Росії, якщо вони відповідають законам війни. Що якщо, власне, Україна, я так розумію, що якщо вона буде бити конкретно по військових об'єктах і по військових цілях на території РФ, і я зацитую, що сказав Пол Йонсон: Україна піддається неспровокованій і незаконній агресивній війні з боку Росії. Згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися військовими діями, спрямованими на територію противника, якщо вони відповідають законам війни. Швеція підтримує міжнародне право та право України на захист. На цьому наголосив, власне, очільник відомства. Я нагадаю, що дійсно зараз тривають ось ці активні дискусії, тому що Україна заявила про важливість бити з західною зброєю по території РФ, тому що, як сказав Володимир Зеленський, ми нібито воюємо із зав'язаними за спиною руками.